Всім привіт! Ну, тепер можна зробити і огляд до ремонту, що ми купили. В тому числі, дякуючи всім благодійникам, які звуться донатерами нашого каналу. Неважливо, хто яку суму скинув, ваш вклад по-своєму неоціненний. Дякую всім за допомогу. Думаю, всі нікнейми донаторів в мене вийде на протязі цього відео вкласти в бігучу строку в нижній частині екрану. Дуже вам за це дякуємо. Значить, ну, даний апарат у нас 2007 року, обрався з перших рук в господарстві. В комплекті у нас іде, виходить, комбайн з подрібнювачем,
жатка зернова на візку і ліфтера на соняшник. Також ще не забрали підбирач на нього, ну ми заберемо його трошки пізніше. Ну, в принципі, загальний вигляд, як на його роки і напрацювання, ну, достатньо достойний. Зараз я не дуже з ним знайомий на 100% з даним комбайном, тому ставку зробимо в основному на зовнішній вигляд, там що нема, що є, що побачили, а там вже після ремонту, я думаю, ми більш детально зробимо ще один огляд після, вже з проробленою роботою, що там і як. Також створю плейліст з всіми відосами по даному комбайну, як будемо його ремонтувати. Зараз, поки тіліпаю язиком, показую вам загальний його вигляд. Ну, в принципі, з тих, кого ми дивилися, як то кажуть, да, по варіантах тих, яких ми дивилися, то це за свої гроші непоганий варіант. Що до чого, за скільки, що, я думаю, казати не важливо. Кому буде цікаво, я спитаю господарів, вони ще продають 2005 року ще один Славутич з такою ж комплектацією. Ну там, в принципі, цей, ну, не наче схожий вигляд, але ми захотіли все-таки 2007-го взяти. Більш свіжішого. Значить, що у нас, давайте тут відкриємо цивляду. Давай, давай, що, все, що ли? О. Значить, ну, в принципі, достатньо сухенький. Пилючка є, але так, не, за, не кусок смальця, як то кажуть, з мазуту і соляри, і ще чогось. Так, ось більш-менш так, чистенько все. Є болючі місця, звісно, як і у всіх славутичів. Наскільки я розумію, в групі славутичоводів, які ми сидимо, там я трошки дивився, що до чого. Ну так, розподільник трошки сиренький такий. Ну нічого, нічого. Такого, в принципі, критичного не спостерігається прямо. Значить, повторюю, що особливих там якихось характеристик давати не буду. Уже познайомимося з ними, тоді зніму більш детальний огляд. Можливо, з технічними характеристиками. Там більш детально щось, кому буде цікаво. Значить, що у нас? Давайте тут заглянемо. Що у нас тут робиться? Ну, ось такі решета, решетний стан. Ну, грохот, вроді, в доброму стані. Під барабаня теж нічого. Ну, це все будемо розбирати, дивитися. Тому що треба фартухи міняти оці, що на решетних станах, бо щілини є. Решета, вроді, регулюється. Ну, більш-менш, коротше кажучи, беушна, як то кажуть, техніка. Що там балакати? Ну, нічого. Резина добра, що передня, що задня. В принципі, є невеличкі тріщинки там, але не по боках, а таке зверху. Тобто ще декілька років політаємо на ньому. На них, точніше, на колесах. Ось таке діло. На цей бік зараз пройду. Тут у нас немає амортизаторів оцих, будемо купляти. Тому паличку підставу, щоб подивитися. Значить, ну, домоло тут ще стандартний, будемо вирішувати теж з ним питання, там трішки ідеї є, ну, подивимося, що будемо з ним робити, там, модернізації які. Значить, що у нас тут по гідростатиці, ось така у нас розпорка, тут уже хлопці ставили, ну, зараз. Ось так буде краще, ось вона вверх пішла і підпорка така, ну, це не стандартна, ну, да, то це не стандартна підпорка, це вже самі робили, ну, там тріщало кріплення гідростатики. Ну, сама трансмісія, ну, насос, точніше, теж такий, трошки в жиру, ну, таке, не тече з нього, власне кажучи, поки що не тече. Значить, що у нас тут? Елеватор замінений на новий, ну, декілька років назад. Тут, і, виходить, сам елеватор, і в бункер, виходить, сам шнек повністю, той, що йде, ну, разом з трубою. Чому? Бо у них лопало колесо, точніше, диск відпав. Було ось по ступиці обрізало, виходить, все це діло ось варене. І, ну, колесо відпало і погнуло, ось це зігнуло ляду. Отут вони теж трошки рівняли, але це ми вже подивимося, що там, може, краще трошки зробимо, може, ні. І зігнуло, виходить, оці всі елеватори. Ну, там, коротше, елеватори ще валялися, страшне діло там з ним зробило. Тобто, таке неприємний, як то кажуть, факт був у них. За роки його експлуатації. Ну так, ну, більш-менш, більш-менш. Тут ось так, все сухенько, все чистенько, в принципі, нормально. На його роки, на його напрацювання. По
лічильнику, скільки там, 9 чим-то, да, по? Більше 9 тисяч гектар, ну, по цій, по сигналізації по тому. Ось так, тут на з'єднаннях, ну, в принципі, нічого, непогано. Піди, этот, поки я в кабіну, лестницю мені скинь на моторний отсік. Зараз зайдемо в кабінку, подивимося, що у нас тут робиться. Так. Ну, кабіна, ясна справа, стандартна, Славутича, все, тут нічого там особливо немає, шухлядки там для речей, кондиціонер, ну, неначе все працює. Ну, працювало, ну, там будемо дивитися, що до чого. Ось так. Приборна панель, чи точніше ж клавішами, деякі клавіші, бачите, заміняли вони. Ну, то подивимося, будемо підписувати, там наклейки клеїть, ну, то вже буде видно, що до чого. А ну, о, тест. Так, ну, по сигналізації я особливо не читав, що треба натискати. А, ось все, в принципі, диви, попав. Зараз. Зараз. Де цей фокус-покус дівся? О, ну, як бачите, ось все, показання по лічильнику ось такі. Ну, а так чи ні, ну, це таке діло. Це таке, ну, далі покласимо, що воно. Так, це назад ми повернулися. А, менюшку просто вимкнули, виходить. Ну, добре, не буду займати ваш час, то ми подивимося, почитаємо, вони нам книжки віддали по сигналізації, подивимося, що до чого, і тоді покажу вам, покласимо. Ну, нічого, нормально, непогано тут. Зараз бункер. Подивимося, там, правда, лежать всякі щітки і там такі запчастини. Ремінь там, щітки на двигун, таке. Ну, не гнили, не гнили, живенькі, живенькі, більш-менш слідкували. Хлопці там молодий, хлопець, який неначе на ньому працював, нормально. В принципі, не розірваний в хлам. Бачили і гірше за такі ж гроші, навіть за дорожчі гроші. В принципі, сюди, мабуть, перелізу. Моторний. Так, бак у нас хлопці винесли самі назад, як бачите. Ну, не знаю, хто у кого є Славутич, що скажете на цю тему. Ну, понятно, що тут він як стоїть, тут місця мало. Ну, я думаю, Бог його знає, в принципі. Хай там і стоїть, може і там і краще. Так, ямс 238 АК-4. Так що, хлопці, Славутич, води приймайте, все, ми повноцінні члени вашого клубу. Не так, а то просто там сидів я, інформацію збирав, а тепер все, є апарат, будемо його освоювати. Ну, ось таке діло. Це лижі, це жатки ж поклали сюди, як додому везли, щоб не, ну, бо не було куди положити. Ну, і що тут, оцей розподільничок теж ось сухенький, все, ну, трошки там жирку, ну, тобто, нормально, нормально. На моє ставлення. На мій погляд, точніше, здається, що це непоганий вигляд. Зараз спробую показати вам гідростатику. Ну, ось вона, виходить, ні, тут не видно буде. Бог з ним, тоді розберемо. Думаю, тоді покажу більш детальніше, що до чого там, що тріщало. Бачите, ось до вас питання, оце точно. Чи варто відновлювати забір повітря в стандартній формі. Бачите, тут з дона, виходить, стоїть оця вертушечка, все, вона крутиться, все працює. Ну, вони, бачите, щось їм не понравилось, виходить, переробили, бо ось тряпка запхнута, тут і все. Забір повітря відбувається за допомогою, ну, як на Ниві, коротше, кажуть, тільки побільше тут дирка. От до Славутичоводів питання, варто відновлювати, чи нормальний цей варіант? Оце важливе питання, на яке б бажано отримати відповідь. Значить, ну, ззаду двигло, ой, двигло, кажу, бак, винесли ж вони назад. Двигун з цієї сторони, ну так, сухеньке масло, не грязне, запускається, боже, 3 секунди, ну, в цьому відео не покажу, вже далі, я думаю, якось можна буде це зробити. Ну, запускається, ну, красавчик, вообще, просто персик, просто персик. Так що так. Ну, роботи, звісно, є.
Є відкриті там підшипники, ну, які відкрилися, тобто їх треба міняти. Ну, будемо ж капіталочку робити, капіталочку, щоб зробити з нього конфетку, цукерочку, мармеладочку і все таке. Так що, отакі справи. Так що ще забув показати для першого такого погляду. Ну, ремені є, десь навернулися, десь щось якось, ну, є над чим попрацювати. Ось що у нас тут. Така пружинка, якась система. Ну, будемо розбиратися з цим всім ділом. Бачите, таке тут життя, побачило життя, як то кажуть. Комбайн побачив життя. Ну, дивіться, до сих пір обертається. Нормальна там центрація. Так що, так от. Ну що, друзі, на цьому, в принципі, будемо завершувати, напевно, огляд перший. Дякую за перегляд. Дякую, знову ж таки, донатерам, хто вклався. Дуже приємно. За стрім поки що не скажу, поки прийдемо, як то кажуть, у відчуття до себе, бо в себе, точніше, бо ще на емоціях і трошки часу немає. Треба підганяти роботу. Ще останній коточок, отой він стоїть, надо його доробити, бо час іде, вже ж квітень місяць туди-сюди, і треба буде вже кукуруз кидати. Тому, ну, подивимося, як тільки, так і зразу, ну, поки що залишаємося офлайн, будемо вам доповідати в режимі відео, а не реального часу. Дякую за перегляд. Отакий звір, будемо працювати над ним. Будемо питати порад у досвідчених власників даного агрегата. Ну, те, що можу сказати вже, що гідростатика – це сила. Ви що, Боже? Така сказка, перву тикнув там і потихонечку, раз-раз, там туди-сюди, там, ну. Ну, для нас, зрівнюючи з Нивою, скажімо ж так, да, це небо і земля просто. І тихенько робить, Боже, двері як закрив. Ну, хай, звісно, що молотарку ми не включали, ну, без навантаження, нічого, але, ну, та ну на порядок, що там балакати. І він наш, український, справжній комбайн. Дякую за перегляд, дякуємо Херсонмашу за таке чудо. Будемо відновлювати його в нормальний робочий стан. До побачення.